Ви дивитеся перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо розбиратися в дуже важливому понятті, які багато хто плутає. Знаєте, сьогодні у нас, за останніми тільки даними, приблизно мільйон людей, які воює, але це я розумію, що це дуже приблизні статистичні дані взагалі-то, і скільки ми отримаємо військовослужбовців, які будуть мати статус ветеранів чи статус учасника бойових дій, дуже багато людей сьогодні не розрізняють насправді, що статус бойових дій, учасника бойових дій дорівнює в Україні статусу ветерана. Насправді, і задля того, щоб і навіть військовослужбовці, можливо, не всі розбираються, що різниці немає по факту ні у пільгах, ні у виплатах, ні у всьому іншому. Як отримати цей статус взагалі? Як бути юридично поінформованим настільки, щоб розумітися на цих поняттях і щоб ніякий чиновник, який, можливо, хоче там обійти якимось чином закон, щоб він не міг цього зробити, тому що ви будете поінформовані. Тому в нашій студії Микола Крутій, юрист системи безоплатної правової допомоги. Вітаємо вас. Доброго дня. І сама буду вчитися і розбиратися, тому що, дивіться, я, мабуть, не помилилася в тому, що не всі військовослужбовці сьогодні розуміють, да, що статус учасника бойових дій і статус ветерана – це одне й те саме. І я впевнена, що до вас приходять хлопці або дівчата, які ставлять такі питання сьогодні. Так, дійсно, вони ставлять такі питання, і це все відбувається, скоріш за все, за рахунок інформаційного шуму, який відбувається в засобах масової інформації, що потрібно отримати там ветерана війний статус, або там учасника бойових дій, і складається таке враження, що це два абсолютно різних, несумісних між собою статуси. Хоча, насамперед, я хочу сказати, що це не так. У нас є закон України про захист ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, вибачте. Відповідно до якого, відповідно до статті 4, учасник бойових дій є статусом різновидом ветерана війни. Так. Тобто там вважається, що ветеранами війни, там є певне поняття, ветераном війни вважаються особи, які захищають батьківщину, захищають там територіальну цілісність, суверенітет і так далі, і тому подібне. І у другій частині цієї статті зазначається, що ветеранами війни є учасники бойових дій, є особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники війни, які також в свою чергу мають відповідні статуси і відповідні пільги. Ось. А тому, якщо ми, допустимо, будемо розмовляти як звичайні люди, так, то ми можемо говорити про те, що учасник бойових дій і ветеран війни – це статуси і поняття фактично синонімічні. Але якщо ми бажаємо виховати наше українське суспільство у дусі юридичної бізнесності, то ми повинні сказати, що учасник бойових дій як статус є похідним від формулювання ветерана війни. Тобто учасник бойових дій є ветераном війни. Це прописано конкретно в законі. І було так. Угу. Ось. А чому тоді з'явилося ось таких два поняття? Для того, щоб що? Заплутати, це не до вас, мабуть, питання, все так, ж таки, не напевно. До юристів, так. Але виникає питання просто, що воно на поверхні лежить, якби заплутати, так, і розділити ось ці два поняття, які є тотожними по факту взагалі-то. Це все відбувається, по-перше, через те, що багато наших людей можуть бути юридично необізнані, хоча б до якогось певного такого рівня, щоб розуміти, так, що учасник бойових дій – це і є ветеран війни. Угу. А по-друге, як я і сказав, що це може відбуватися через інформаційний шум, який піднімається у засобах масової інформації, на телебаченні, на радіо, у газетах, в мережі інтернет, в певних статтях, що це ветеран війни. Тобто розгулюється поняття, оскільки у зв'язку з тим, що зараз Україна стримує широкомасштабну збройну агресію Російської Федерації проти себе, то ветеран війни – це не тільки вже визначається як юридичний статус, так? Це визначається як соціальний статус, що таких, на жаль, у нас, на превеликий жаль, багато. І цей статус набирає певних обертів і стає таким певною цінною категорією. І тому учасники бойових дій, які фактично вже є учасниками бойових дій, тому що виконують певні бойові завдання на лініях бойових зіткнень,
то вони вже вважаються як ветерани війни фактично. Але вони мають формально отримати цей статус учасника бойових дій. І вони будуть і формально вважатися ветеранами війни. Знову ж таки кажу, що для на рівні звичайних людей це фактично синонімічні поняття. Але вони один дорівнює іншому. Воно похідне. Учасник бойових дій похідний від ветерана війни. Це прописано в законі. Так, зрозуміло. Перший пункт зрозумілий. Тепер рухаємося далі. Усі хлопці і дівчата, які боронять сьогодні країну і які на фронті, вони всі ветерани війни? Фактично так, але ще з точки зору формальності, то ще ні. Вони мають отримати відповідний статус і відповідне посвідчення. Є певний порядок, який передбачений постановою Кабінету міністрів за номером 413, де прописується порядок отримання статусу учасника бойових дій. Відповідно до цього порядку, формально, у разі, якщо певна людина, певний наш громадянин, особа, який перебуває у зоні бойових дій, він має право стати учасником бойових дій після того, як відповідну довідку, яка підтверджує факт перебування в зоні бойових дій і участі в відповідних операціях бойових, така довідка подається командиром військової частини або командиром відповідного підрозділу, у зоні відповідальності якого перебуває особа. Командир подає відповідну довідку до комісії, яка утворюється, наприклад, Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ, може бути утворена на базі Національної поліції, на базі Національної гвардії. Такі комісії, які розглядають питання стосовно визнання учасниками бойових дій, вони утворюються в відповідних міністерствах, центральних органах виконавчої влади, інших державних органах. І такий документ, наприклад, до Міністерства оборони подається командиром військової частини. Міністерство оборони за своїм рішенням утворює відповідну комісію, яка розглядає питання надання такій та такій то особі статусу учасника бойових дій. І потім вже питання розглядається, документи розглядаються. У разі необхідності комісія може запитати у особи відповідні пояснення стосовно отримання статусу учасника бойових дій і потім вже прийняти рішення або визнати, або не визнати учасником бойових дій. Скажіть мені, а це два різних посвідчення – учасник бойових дій і ветеран війни? Чи ні? Дивіться, якщо розглядати посвідчення учасника бойових дій прям зорово, так. То, по-перше, нам не варто забувати відповідь на ваше перше питання, що це одне і те ж саме. Так. От я того і питаю. Посвідчення одне? Посвідчення називається посвідчення учасника бойових дій. Якщо ми його відкриваємо, ми бачимо місце для фотокартки, відповідні відомості, які зазначаються про особу, прізвище, ім'я, по батькові. І на другій сторінці цього посвідчення зазначається, що на володівця відповідного посвідчення розповсюджується дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Зрозуміло. Тобто особа одне посвідчення в учасне ОБД, так, і далі це все. Він ветеран. Примітка. Так. Все. Він з дати ветеран. Отримання відповідного посвідчення, він вже буде вважатися не тільки фактичним учасником бойових дій, але й формально. Тобто на нього вже буде розповсюджуватися закон у відповідних статтях і, зокрема, у тих же пільгах, які передбачені законом. Добре, всі, хто, я ж розумію, що навіть подекуди наші народні обранці кажуть про те, що треба було б зробити це автоматично. Я з ними десь згодна, мабуть, так, тому що людина, яка перебувала чи була на фронті, вона вже автоматично має бути має мати статус, так, учасника бойових дій. Наскільки я зрозуміла, немає цього зараз в автоматичному режимі, так, і навряд чи це взагалі колись буде. Задля того, щоб отримати статус, треба пройти скільки кругів? Пекла? Чесно кажучи, навіть якщо ви вже вважаєте кругами пекла те, що я вам сказав про те, що командир військової частини, то ви, напевно, ще помиляєтесь, тому що зазвичай... Ні, це ще нормально. Якщо ще й пощастило з командиром частини, взагалі без питань. Що далі? Я про це. Так. Після того, як особа отримує статус учасника... Так. Він просто володіє зазначеним посвідченням, і на нього вже розповсюджуються певні пільги, у тому числі. Взагалі розповсюджується законодавство про статус ветеранів війни. А ще, у разі, якщо особа залишається діючим військовослужбовцем, то з-поміж закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, на нього розповсюджуються іще і пільги, які передбачені законодавством про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей. Не тільки на нього, але й на членів його сімей.
Угу. Ось. А в свою чергу, ми маємо розуміти, що, на жаль, в більшості випадків, коли людина хоче, бажає, стремиться отримати статус учасника, не завжди це виходить відповідно у строгій відповідності до постанови Кабінету міністрів. Не завжди командир військовослужбовця направляє відповідні довідки, які підтверджують факт участі в бойових діях особи, до відповідної комісії. Навіть в тій же постанові Кабінету міністрів України номер 413 прописується положення, згідно з якого, що у разі, якщо командир військової частини не направляє зазначену довідку, яка підтверджує участь у бойових діях особи, то особа має право самостійно подати до відповідної комісії за приналежністю документи, які підтверджують факт, що людина приймала участь у бойових діях. Тобто сама людина подає. Чи сам військовослужбовець, чи військовослужбовець, чи командир? Тобто можемо уявити собі ситуацію, що учасник бойових дій фактично, так, який перебуває, наприклад, там на нулі, умовно кажучи, кожної години, кожної хвилини він перебуває у безпосередній загрозі для свого життя та здоров'я. Так. Тобто ще, ну, ми маємо розуміти, так, це життя, на превеликий жаль, я маю про це говорити, тому що там дійсно все під загрозою. Ну, так. І людині ще потрібно приїхати до підконтрольної нефронтової зони, а да, це ще й особисто треба України, робити, ще й особисто, тобто, так, подавати документи. Тобто це не можна документи. Зробити там в режимі так. онлайн, чи ще ні, якось? Ні, зараз, тільки... наскільки чи я розумію і знаю, вони запровадили відповідний онлайн-режим подання документів. Через але Дію це можна зробити? Наскільки я розумію, чи поки ні, там інший державний здається, реєстр є. Да, здається, реєстр, да. розмови ведуться про якісь електронні реєстри, да? Я боюся зараз помилитися, але... Розмови ведуться, а поки що ні, так? Поки що все ж таки переважно особисто. На даний переважно. Часу до нас ще не зверталися учасники бойових дій з такими питаннями. Ось, тому зараз ми не можемо 100% аргументувати і стверджувати, що дійсно користуються такими реєстрами і дійсно виходить отримувати статус. Угу. В свою чергу, до нас звертаються учасники бойових дій, які якраз таки не можуть отримати цей статус. Буває таке, бувають такі випадки, вони є не у більшості ситуацій, коли до нас, до, наприклад, до мого ж бюро, де я працюю, звертаються учасники бойових дій фактично. Але бувають такі ситуації, коли я стаю свідком, чую з професійної точки зору інформацію про такі ситуації. І учасники бойових дій фактично, вони скаржаться на те, що вони ніяк не можуть отримати відповідний статус. Хоча були і добровольцями, які перебували у складі територіальної оборони, потім які під'єдналися до лав Збройних сил України, до лав Сил оборони, продовжувати відповідну військову службу та здійснювати свою участь у бойових операціях. Але, на превеликий жаль, на станом на сьогоднішній день навіть і не змогли отримати відповідний статус. Більш того, навіть оці довідки, які підтверджують факт, вони бувають різними. Бувають бойові накази, бувають бойові розпорядження, які підтверджують факт будь-які участі. Будь-які, які так, можуть сприяти. Так, тому, довідки так. про оборону батьківщини, оборону, захист країни, оборону суверенітету. Ці документи навіть, ну, скажімо так, труднодоступні, важкодоступні отримати їх від командира військової частини. Постанова допускає, що якщо немає певних документів, які чітко підтверджують факт участі в бойових діях, що можна залучити, наприклад, у якості підтвердження 3 свідків. Проте одним зі свідків має виступати сам командир підрозділу або групи, де у зоні відповідальності якої перебувала особа і вчинювала відповідні дії. У разі, якщо людина була поранена, зазнала каліцтва, певних якихось тілесних ушкоджень під час здійснення бойових заходів, то там також можна підтверджувати факт участі у бойових діях за рахунок 2 свідків та певних медичних документів, які підтверджують отримання поранення у зв'язку із вчиненням бойових дій і так далі. Але в свою чергу є певна відмітка, стосовно якої, що якщо до підтвердження факту участі у бойових діях залучаються свідки, тобто живі люди, які також брали участь у відповідних операціях, бажано, щоб такі люди перебували в одному загоні, в одній групі, в одному підрозділі військовому разом з особою проблемною, яка не може отримати відповідний статус. Головне, щоб
підписи цих осіб, які підтверджують, були нотаріально посвідчені. Головне, щоб вони також були учасниками бойових дій, тобто вже мали відповідний формальний статус і посвідчення. І додатково ще бажають, щоб такі особи з-поміж ось цих критеріїв мали ще один критерій. Також довідку про участь у відповідних бойових діях. І, на жаль, ми деколи бачимо такі випадки, коли командири тих же військових підрозділів, військових частин можуть просто, ну, як скажемо так, продавати такі довідки нашим військовослужбовцям. Ми будемо, скажімо так, відверті. Бувають такі випадки, коли відпустки військових не відправляють, поки військовий не дасть певну плату своєму командиру. Ну, на жаль, корупція, на жаль. І так, це і людський фактор так. Ніхто не викреслював, так. Але з цим, звичайно, що треба зараз ще один із наших внутрішніх ворогів, насправді, так з яким дійсно. Треба це боротися. Це дуже могутній внутрішній ворог, який дуже шкодить нашій державі. Так, державі і взагалі мотивації військовослужбовців дуже сильно шкодить, тому дуже що шкодить, навіть так. Важко зрозуміти їхні почуття тоді, коли вони там воюють, коли вони мають отримувати це за законом, а насправді виходить ось так. Ну, ми ж бачимо останнім часом дуже багато таких гучних справ і стосовно таких от корупціонерів і в лавах так само. В лавах і Збройних так. сил, і в воєнкоматах, і таке інше. Що з добровольцями, скажіть? Добровольці також, скажімо вони так, ж прирівнені, до цієї програми. Так, вони прирівнені вони ж, по-перше, вони входять до лав Збройних сил України, до лав Сил оборони. Вони також беруть участь у відповідних бойових заходах. І тому вони також прирівнюються до учасників бойових дій і мають відповідні пільги, які передбачені нашим чинним законодавством. Ось. Ще таке питання. Ті, хто на нулі, то взагалі питань немає. Ті, хто працює в лавах Збройних сил України, але не на нулі. Ну, це там у штабах, чи там яка там друга, третя, я не знаю, скільки там ще ліній є, так? Ну, тобто на якійсь мирній території. Чи ці військові теж мають право отримувати такий статус? Це, чи статус лише тільки для тих, хто виконував саме бойові завдання? От я хочу це зрозуміти. Тут питання неоднозначне і спірне, і є певна тонка межа між учасниками бойових дій і учасниками війни. Я й казав на початку нашої бесіди, коли ми розрізняли так, ветерани війни і учасника бойових дій. Я ще раз повторю, що відповідно до статті 4 закону про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту, до ветеранів війни належать такі категорії. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, це ті ж учасники бойових дій, які зазнали відповідних каліцтв, втрат в плані здоров'я, за якими послідувало оформлення відповідної групи інвалідності. Тобто вони вже інваліди внаслідок війни, на них розповсюджується також законодавство про статус ветеранів війни і інші трошки пільги до них розповсюджуються. І третя категорія осіб – це учасники війни. Відповідно до закону, що я цитую, учасник війни – це особа, наприклад, яка перебуває у лавах Збройних сил України, але вона не бере участь безпосередньо у бойових діях, у бойових заходах, у якихось певних бойових операціях. Це також можуть бути ті ж самі працівники тилу. Тобто це учасники війни. А більш детальний викрас цієї категорії, ну це може там дуже багато є переліку людей, які можуть входити як до категорії учасників бойових дій, так і до учасників війни. Це вже в кожному конкретному індивідуальному випадку ми будемо роз'яснювати людям, які перебувають на війні. Ось, відповідно до законодавства. Я, знову ж таки, підытожу, що це можуть бути учасники війни. А учасники війни – це такий же різновид, як і учасники бойових дій. У них теж може бути посвідчення, і на них теж буде розповсюджуватися цей закон, але вони будуть очах закону визначатися як учасники війни. А це трошки інший статус. І давайте трошки про пільги все ж таки. Я розумію, що їх там, мабуть, досить великий перелік, так. Але із тих, які такі найбільш відомі. Ну, я розумію, що це, мабуть, оплата комунальних послуг, так? Тобто із таких пільг, які там на слуху, скажімо. От якраз таки на слуху, скажімо так, давайте трійка найрозповсюдженіших
пільг для учасників бойових дій. Mm-hmm. По-перше, я маю зазначити, що ці пільги, перелік пільг зазначено в статті 12 закону про статус ветеранів війни. Так, це щоб для інформації. Так, у разі, якщо зараз нас переглядають учасники бойових дій, вони можуть ознайомитися за допомогою тих же гаджетів, смартфонів із законодавством України, з цим законом в статті 12 прописані відповідні пільги. Так. У разі, якщо вже людина набула відповідного статусу. У трійці, скажімо так, лідерів пільг для учасників бойових дій беруть участь пільга на оплату проїзду в комунальних транспортах, потім громадських транспортах, пільга, яка передбачена стосовно санаторно-курортного лікування, і найрозповсюдженіша на першому місці пільга – це пільга на оплату житлово-комунальних послуг, на придбання скрапленого газу, наскільки я пам'ятаю, електроенергії і так далі. Все, що у нас по списку. І зазначена пільга, зокрема, стосовно оплати житлово-комунальних послуг, вона має вияв у монетизації у вигляді 75% за оплату житлово-комунальних послуг. Тобто, сама по собі особа, учасник бойових дій, не звільняється від оплати житлово-комунальних послуг за законом, але держава надає відповідну, якщо з фактичної точки зору поглянути, монетизація ця проявляється у наданні фактичної грошової допомоги за спожиття житлово-комунальних послуг військовослужбовцям. Тобто, якщо до військовослужбовця, учасника бойових дій, приходять відповідні платіжки, він має подати інформацію про, ну, скажімо так, кошторис фактичний за оплату житлово-комунальних послуг, подати до управління соціального захисту населення, а управління соціального захисту населення має в свою чергу надати відповідні грошові кошти у розмірі 75% від цієї суми на оплату. Угу. Ось. А інші 25% оплачує учасник бойових дій сам. А от, наприклад, якщо брати до уваги особу з інвалідністю внаслідок війни, як також ветерана війни, то він взагалі ні за що не платить. Там 100% монетизація оплати житлово-комунальних послуг. Тобто треба просто читати закон, так, добре, що ви зорієнтували за статтею, так, для того, щоб довго не шукали наші захисники, якщо є питання. Ну і в будь-якому разі, якщо питання є якісь спірні і виникають, то завжди можете звернутися до безоплатної правової допомоги. Так, я думаю, що сьогодні кількість таких відвідувачів у вас досить велика. Так. Тому що питання виникають, і кожна ситуація, так, є якісь такі спільні положення, але кожна ситуація по факту індивідуальна. Як у додаток хочу сказати, що до нас можна звертатися не тільки у зв'язку із проблемними питаннями, які торкаються військової служби, так, торкаються статусів учасників бойових дій, але учасникам бойових дій можна звертатися з будь-яких питань, які вони мають з юридичної точки зору. Це можуть бути навіть і певні соціальні, цивільні питання. Без проблем консультуємо на вищому рівні, як завжди. Дякуємо вам. Дякуємо. На жаль, звичайно, що, ну, з одного боку, на жаль, що роботи у вас ще вдосталь буде і далі ще більше буде. Так, я маю на увазі у таких спірних питань. А з іншого боку, дуже добре, що працює така система допомоги, яка може ну, просто допомогти і знайти питання, відповіді на питання, будь-які питання. Не тільки військовослужбовців, а й всіх цивільних, просто військовослужбовців. Це зараз трошки по-іншому виглядає. Там зазвичай немає багато часу, щоб ходити по інстанціям, вишукувати і щось комусь доводити. Та, власне, вони і не мають цього робити, тому що все, що вони роблять задля того, щоб ми сьогодні спілкувалися в цій студії, так, варте того, щоб вони отримували ці статуси і отримували ті пільги, які їм прописані законом. Микола Крутій, юрист безоплатної правової допомоги, був в нашій студії. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли і все почули. Якщо чогось не зрозуміли, то безоплатна правова допомога готова прийти вам на допомогу, вибачайте за тавтологію. Бережіть себе, побачимося на першому, до зустрічі.